Наталія – мама у 9 ступені. У родині Кузьмичових 9 дітей. Безліміт доброти та любові – ось що таке материнство, на думку Наталки. Кожен із цих дітлахів – частинка команди. Кожен має свій обов'язок. Старші доглядають молодших, допомагають в домашніх справах. Діти – квіти, запевняє Наталя. Коли взяли одного дитину і побачили, що дитина як цвіточок, який без водички жив, тут його поставили, він як бутончик почав розпускатися. У родині дітлахи від 3 до 15 років, тож підготовка уроків – це теж входить до щоденного переліку топових справ мами Наталки. У вихідні ми тільки відпочиваємо від уроків, від учоби, тобто у нас є правила, ми суботу-воскресіння уроками не займаємося. Нравиться путешествовать з дітьми. Дуже любимо. Тут у нас і місця красиві, і взагалі їздимо на Західну Україну, їздили відпочивати, і багато там ходили пішком, по лісам, по горам. І, звісно ж, скрізь мама Наталка пліч-опліч з чоловіком Сергієм. Імідж мами в очах чоловіка найвищий. Вона просто супер, вона чудова, там сама-сама-сама, там найкраща. Чувствую дітей во всьому, що їм потрібно. Что необходимо не только от знания уроков. У нее, как у женщины, то у нее спектр такой, а до нее они просто там, ну я говорю, слов нету, это самое лучшее. Дети подтверждают. Трудолюбивая. Яка мама в тебе? Два слова скажи. Хороша. Найкраща. Гарна. Класная. Поміж дитячої родинної команди і найменша квіточка – трирічна Тетянка, вихованиця всієї дитячої команди. Морожена, морожена! Я молодші! У таких клопотах щодня бувають і труднощі, звісно, діляться батьки. З-поміж цих діток є такі, що з особливими потребами. Але з такою мамою, певні, негараздів не бояться. У центрально-міському районі 11 родин виховує дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Загалом це 39 дітей. Багатодітних з них 4 родини. І ці 4 родини, а також інші матері, матері-усиновлювачі, які мають вже свою дитину на правах рідної, теж виявили бажання допомогти дітям, які тимчасово вивезені з окупованої території. Вони готові прийняти у свою родину таких діток. Тому я дякую усім матерям, які виховують дітей, багато, мало, одного, одну дитину, матерям воїнів. І бажаю усім здоров'я, терпіння і мирного неба нам усім. За фахом Наталка – кухар та будівельник. Її друга життєва зміна проходить тут, біля дітей. Наталка ділиться, якби ще й робота, то навряд чи впоралася б. Тому кухарюють та будують в себе на кухні та в дворі. Вкусно приготовим и учим, учу детей, девчонок, чтобы такие блюда, как ресторанные какие-то сделать. И все их подталкиваю, чтобы уже что-то пекли. Виховавши свою рідну доньку, зрозуміла, її материнського серця вистачить ще не одній дитині. Усім потроху і так на 9. Для цієї жінки сентенція про те, що чужих дітей не буває, життєвий сенс. Надто в такий нелегкий час Наталка залюбки допоможе, подарувавши частинку серця ще кільком дітям. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.